що робити підприємством в цей час. Я сам в недалекому минулому підприємець. У мене працювало 500 чоловік, у мене дуже надзвичайно багато енергії споживав, пекарня була в мене, тому я знаю, що таке, коли звучить фраза «взяти, відключити» для того, щоб комусь іншому подати. Будуть такі речі відбуватися заздалегідь, будуть проводитися наради, буде доводитись до підприємців, підприємствам будуть компенсації, якщо такі будуть випадки. Люди не повинні залишатися обділеними ті, які працюють на цих підприємствах. І багато-багато-багато інших питань. Я можу багато розказувати, так як ви зараз мені почнете розказувати проблеми, які турбують ваш район. Повірте, в області ці всі проблеми акумулюються в один клубочок, і в державі теж грошей немає. І ми можемо бідкатись.